Доброго дня, шановні колеги пасічники. Сьогодні поговоримо про таку тему, як документація пасіки. Це ветеринарний паспорт пасіки. Чи потрібно у цей рік проводити огляд, сплачувати кошти за пасіку? У цьому році ми знаємо, що у нас війна, як то кажуть, не до дотацій. Дотації це в цьому 100% не буде ніхто виплачувати, тому що не до них. Але ж чи потрібно робити документи на пасіку? Я гадаю, що так, тому що агропідприємства все-таки проводять посів культур, проводять роботи на полях, це внесення хімії і можливі отруєння бджолиних сімей. Без них ніяк, кожного року десь періодично містами труять. І ось я хочу сказати, що ми теж зробили в цьому році паспорт, клінічний огляд зробили. Акт обстеження, все так, як потрібно зробити, акт обстеження, все зробили. Діагностичне обстеження зразків, також 20 проб. Зробили дослідження, було на вараотозус написано. Заплачено було, зараз я розповім, скільки було заплачено коштів. Кошти не маленькі. І це вирішує вже кожен пасічник, що потрібно йому, як потрібно, чи воно потрібно взагалі. Але хочу нагадати, що, як говорив мені спеціаліст, в кого не буде обстеження пасіки, на наступний рік вже буде проводитися повне обстеження, 100% обстеження. Тобто ми вже будемо платити не за, наприклад, з 200 бджолосімей, не за 20 проб, а вже будемо платити кошти за кожну бджолосім'ю. І буде огляд кожної, заплатити ветеринарної клініці за огляд кожної бджолосім'ї. Це в якому випадку? Як у випадку, якщо буде прострочений паспорт, в цьому році не буде проплачено. Ну, це, я гадаю, на тих територіях, де були бойові дії, де були непідконтрольні, то там це ще буде якось вирішуватися. А у нас, ось хочу сказати, заплатили за огляд бджолосімей, це відбор проб, 2730 гривень, це за 200 бджолосімей по паспорту, і за самі зразки в лабораторії 1248, це почти що 4 тисячі гривень, вирішувати кожному, але я гадаю, що це потрібно. Бджоли дорожче. Потрібно, тому що якщо будуть отруєння, хоча багато скептиків, що зараз нічого не докажеш, нікому нічого не той. Але вже були такі випадки, що і судові рішення вигравали пасічники, і документи збиралися. Це потрібно, тому що, щоб не було потім такої ситуації, що отруєння, ми звали всю комісію на пасіку, надаємо документи, а там в документах відмітки, що клінічний огляд пройдений, що бджоли здорові. Пасіка благополучна, немає. І вже не буде доказу в суді, скажуть там адвокати, що це ваші бджоли хворі були, не обстежені. Так що це справа кожного. Чи робити, чи потрібно робити, чи не потрібно робити. Вирішуйте. Ми зробили так. Пишіть в коментарях, які ціни в інших регіонах, тому що за обстеження ціни зовсім інші. До 100 бджолосімей там одна ціна, після 100 бджолосімей там інша ціна. Мені цікаво, чи ціна однакова по всьому регіоні. Пишіть у коментах. Так що всім гарного сезону, щоб бджілки були здорові, не отруєні. До зустрічі в наступних відео. Так, стара-стара закинута хатина. І рядом з нею ось розпустився клинок. Поки що бджоли не наблюдаю.
А ось і верба. Цвіте, а бджіл щось нема. А з чого ж вони тоді беруть зараз пилок? Не, на тобі готовий пилок, і не йдуть. Знайшли собі щось більш продуктивне. Дивно, що вчора вони тут були. Значить, щось іще раз квітнуло. Щось дивно. Ну, ладно. Йдемо далі. І хто сказав, що бджоли не беруть стерну меду? І обножка. Клинком щось глухо. А ні, такий є бджола. На самій верхівці. А вчора брали з верби. Сьогодні щось не хотять.